повів свою в ресторан, хотів заказати їй стейк рібай, той, що medium well прожарки, той, що подається з чесником, розмарином і соусом сацебелі. А денег не хватило навіть на вінегрет. Так що я заказав салат з капусти квашений і воду з лимоном. Така от річниця була. Ми розвелись, вона забрала у мене рибок, собаку, чайний гриб. Вона забрала майже все, але я не розстроївся, тому що вона залишила для мене депресію та страждання. Ой, ой. Недавно був у лікаря і став на спеціальні розумні ваги. То ваги показали, що вік мого тіла 86 років. Лікар сказав сідати на дієту, але і так їм тільки квашену капусту і п'ю воду з лимоном, розумієте? 2, 3, 4, 5. Вийшов зайчик погуляти? Та ні, набирай 2, 3, 4, 5. Досить вирішувати свої проблеми на самоті. UNFPA, фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за підтримки уряду Великої Британії у співпраці з ГО «Інноваційні соціальні рішення» запустили проект психологічної підтримки для чоловіків. Лінія працює безкоштовно, анонімно та цілодобово, а її консультанти – це професійні психологи і психологині. Чоловіки можуть отримати консультацію, якщо не здатні впоратися зі складнощами на роботі чи в стосунках, тривожністю, безсонням, переживаннями через війну чи будь-якими іншими проблемами. Отримати консультацію можна 24/7 за номером 2345. Усі дзвінки безкоштовні. І пам'ятай, звернутися за психологічною допомогою не соромно. Усі деталі чекають на тебе за посиланням в описі до відео. Вікторина – це гумористично-інтелектуальне шоу, в якому Веня та Куран в 4 різноманітних раундах змагаються проти зіркових дуетів за фантастичний приз. Те, що ніхто з учасників ніколи сам собі не купить. Дуже гарно, дуже гарно. Всім привіт! В ефірі шоу «Вікторина» – інтелектуально-гумористичний батл, в якому Веня і Куран намагаються перемогти, бодай, когось з наших хоч би чудових гостей. І сьогодні опонентами Вені і Курана стане змішана пара. Вони вже намагалися перемогти хлопців, намагалися перемогти дівчат, а сьогодні спробують перемогти тандем хлопчика та дівчинки. Юрій Ткач, Іра Гатун, об'єднані команди! Настроєні, блін. Ми заряджені по повній програмі, ребята, да, якщо ми. Ну і наші постійні учасники, королі фарту, да? Королі інтелекту. Просто зараз голови вниз, як на саб'як. Давай. Що? Королі стильно. Всього, чого тако можуть бути, Веня і Куран. Я нам один раз хлопнув просто, ну. Ні, все, дядя, все буде нормально. Удачі у тебе вколов. Хорошо. Як завжди, ми тут збираємося не просто так, а змагаємося за фантастичний приз. Це те, що ніхто з наших гостей сам собі ніколи не придбає. Що це буде, дізнаємося наприкінці цього випуску. Ну і перед початком поєдинку можете побажати одне одному щось. Хлопці, реально, ми бажаємо вам перемоги. І спасибо. Ми сьогодні будемо вам допомагати в цьому, і ми будемо за вас. Давайте. Ну, ми все зробимо, ну, щоб ви щоб сьогодні... Щоб з почином перемог... в кінці сказати. З Богом. Давайте. Сину, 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 ангел мій. Я тобі, щасливу зичу долю. Да. Ти добре сину, серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. Да. Я думаю, що ти... О, ще можливо так. Сину, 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 сину пред. А я думаю, сину, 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 суперстін. Я от чесно хочу сказати, я підписався на 3 пабліка в Телеграмі. Називаються «Інтересні факти». І я кожен день читав інтересні факти, але я думаю, сьогодні це взагалі мені не поможе. А названня оригінальне. Скажи хоч один факт, який там... Сьогодні? Ти ж читав щось сьогодні? Болевий порог, коротше, на 2-му місці в мірі по болі – це женські роди. Це новина для тебе? Живіть з цим. А перше? Женські роди. А перше – це бодун Юрія Ткача. Ну, цього ж ребята, буває. Ви не представляєте, що я переживаю кожен раз. Просто не представляю. Це не то, що роди. Які так? Роди? Про що мова? У мене таке ощущення, що я кожен день рожаю. А звуки похожі, так? Да? Звуки похожі? Зручні.
Всі над тобою копошаться, що то світять лампочка. Я просто сплю. Ти знаєш, чоловік може прийти до жінки народу, а тут жена на будун чоловіка може прийти. Присутствувати. Партнерський будун. Ми про це домовилися, коли одружувалися. Головне з будуна не перерізати пуповину. Це мій совет. Це цитата з пабліка «Акушери і їх правила». Головне з будуна не перерізати пуповину. Ну що ж, друзі, ми готові, ми починаємо. Переходимо до нашого першого раунду. Він має назву «Підстава». Умови раунду «Підстава» дуже прості. Наші суперники обирають категорії і складність питань одне для одного. За правильну відповідь на складне питання – 2 бали, за правильну відповідь на просте питання – 1 бал. Ну і на правах гостей даю право обрати першу категорію Юрі і Ірі. Сьогодні в нас грають такі категорії. Категорія номер 1 – Hot Milfs. Категорія номер 2 – Юзефа. Категорія номер 3 – Хріновини. Категорія номер 4 – рекорди Гігі Гіннеса. Категорія номер 5 – лупанем по яснах. І категорія номер 6 – ух, ніхіра собі. А що було перше? Hot Milfs. Що це? Hot Milfs – це ти. Hot Milfs? Гаряче, Milfs – Milfs. Milfs. Hot Milfs – це модельки дітські. А Milfa – це? Hot Milfs. Вони, ти їх там колекціонуєш, по горочкам вони катаються. Можна горки віддельно купляти. Да, давай про гоночки. Ти думаєш, вони знають? Да, нехай. Ні, вони вже знають багато інформації про це. Тому що мальчики, вони знають про гоночки все. Там куколки, дівочки ганяють. Hot Milfs? Ну. Куколки дівчинки. Давай по... Куколдочки дівчинки. Hot Milfs. Давай Hot Milfs і два. Окей, категорія Hot Milfs. Маленькі куколдочки. Дівчинки. І в цій категорії, як ви зрозуміли з назви, є питання, які присвячені дорослим дівчатам. Складне питання у категорії Hot Milfs звучить так. Отчество Полякової. Назвіть. Отчество Полякової. Ні. Складне питання звучить так. Григоровна, ні? Оля Григоровна. Чоловіка як звати? Це не батько її? То її дід. Все. Так, це тепер серйозно. Складне питання звучить так. Письменниця-феміністка Каміль Палія говорила про секс у похилому віці так. Секс у 90 – це все одно, що шматочком мотузки грати в це. У що грати? Крикет. Мотузки. Шматочком мотузки. Це вона, мабуть, про чоловіка. Це ну, прям... тому що вже нічого там не цей. Не хорошо. Уточнюючи, поможи мені. Давай, уточнююче питання. Уточнююче питання. Так, я слухаю вас. Секс в 90 років – це обоє, чи вона про себе говорить? Ні, в її ще нема 90, це вона так вважає, що секс у 90 – це все одно, що шматочком мотузки. Грати в гольф. Це. Що грати? На чого гольф? Типа луза? Ну, попасти в лузу. Ну, це, типа, не знаю, може вона себе придушує трошки. Ну, от така вона жінка. Хорошо. Дуже м'яленько придушує так. Може, це акуратненько. Це свадібний конкурс цей. То, що треба в бутилку шампанського попасти, да. Так, а при чому тут це порівняння? А звідки вона знає взагалі про ці конкурси? Їй 90. Це ж... Ні, так, вона його придумала. Так вона ж не... Хто? Вона феміністка. Каміль Палія. Феміністки не грають такі конкурси. Дядя. А може Каміль більярд? Більярд. Більярд, попасти дядя. Попасти в лузу? В більярді теж є луза, но шари да. – це яйця. Типа кій – це... Поняли? Mm-hmm. Да? А шари – це яйця мужські. Тоді по твоїй логіці кинуть балку, це я грав городки. Чувак. Мені подобається варіант з більярдом. Шматочком мотузки грати в більярд. Ну, мотузка, вона ж зверху тіліпається, правильно? Щось, може, ця гра яка то? Я тебе щось удивлю, але можна її отак взяти. Типа, паралельно. А, і вона, типа, просто скрежиться і вирівнюється, да, мотузка? Да, вона цим синім мілком чи... Либо більярд, либо гольф, правильно? Ну, мені подобається більярд. Нравиться більярд? Ну, я Міша погано... Грати? Ні. Більярд. Ви впевнені? Це ваша остаточна відповідь? Yes. Поможи нам відповідь. Відповідь прийнята. І це правильна відповідь. Вау! Вау! Тисніть на лайк, якщо ви дуже раді за пацанів і хочете, щоб вони нарешті перемогли. Тож, тепер можете обрати категорію для ваших опонентів. Хлопці, ну, по-перше, з печінем. Дякую. Ну, ми знаємо, як це все відбувається, тому я ще сильно не радуюсь.
Ми от дуже мощно стартуємо, а потім як наче в кисель врізаємося. І... Які ще категорії? Наступні категорії, які лишилися в нас, такі. Категорія Юзефа, категорія Хріновини, категорія Рекорди Гігі Гіннеса, категорія Лупонем по яснах і категорія Ух, ніхіра собі. Я б ліба Хріновини, Гігі Гіннеса. Це по-любому, що то, типу, рекорд, що... Ну, Гігінеса — це щось таке смішне, правильно? Ну, типа, смішні рекорди, навіть. Я що-то так логічно, прям гігі-гі, думаю, таке... Блін, ну ти так зараз... Може, гігієна? Може, це чисті рекорди? Так. Гігієна — це ще може про цю собаку з поля. Ну, так, по-любому. Що кошмарить цапель. Гігі-гі. Сама чиста людина в світі, отак, знаєш, прикинь. Тож категорія Гігінеса. Категорія рекорду Гігінеса. А складність питання? Давай, ну, ми ж, типа... Пожалуйста, один. Давай. Зарази. Категорія. Один. Рекорди Гігі Гіннеса. В цій категорії якісь прикольні рекорди, які можуть змусити тебе посміхнутися, коли дізнаєшся про цей рекорд. Тож, просте питання звучить так. Угорський піаніст Петер потрапив до книги рекордів Гіннеса завдяки тому, що за одну хвилину зміг зробити це 765 разів. Що саме? Може, відкрити кришку піаніни? 760, да. Або, знаєш, або пісюному так ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Є квартал. Так, я думаю, що носить Гіннеса. І це робив точно не Петр. Да, є. Володимир Олександровичу. Так, за хвилину, за хвилину. Може, за хвилину 750 разів. Оце та-та-та-та-та. А як це можливо? За хвилину 750 разів. 765 разів. 765 разів він... На поклавішку. Нажав на клавішку. Та не все нереально. Це дуже просто. Ну що це на клавішку? Так, воно один бал. Кришку він не міг так робити, тому що для кришки потрібна якась амплітуда. Амплітуда відкриття, вона має якийсь певний час. Геометрик який. А це треба в секунду, 60 секунд. Це фактично скільки? Подивись, 700 поділити на 60. Зачем? 60. Це в секунду 10 раз. Розумієш? Ну, трішки більше. 11. А ну давай, я кажу раз, а ти тарабай. Давай. Раз. Все, він тарабанив пальцем по. Так, да, він тарабанив пальцем. Це нереально. Як він мог тарабанити як пальцем? А Гіннес, що тобі? Це ваша остаточна відповідь? Ну, мог. Або може от, отак от кришку. Да кришку ні. Себе... Може дихав. 60 разів дихав? Ілі моргнув. Ви роботите за нашу команду, чи ви нас збиваєте? Ми збиваємо, звісно. Дивись, секунду, раз, два, три. Ну він піаніст, там, знаєш, як... Я тобі хочу сказати, дайте мені піаніно, я 80 за секунду зроблю. 76 разів. Там 700, ну дивись. Та це, чувак, може просто там філософський відповідь? Давай все, давай це... Жмем на пальцю. Жме на клавішу. Відповідь прийнята. Що ти розстроїлася, ну прям. І це правильна відповідь. Так ніхто ще не радувався одному голу. Ура! А як можна нажати? Я сказати, нам є до чого стримитися. Не, сьогодні прийдемо, будеш дарабанити. Як це можна нажати? А от так, це все? Є такі рекорди. 11-12. 765 там... разів. І це один бал, вітаю вас. Просто, розумієте, є 5 пальців. 5 пальців, так. На одній руці і 5 пальців. І він отак нажимав. Він отак нажимав. Ні. Як нажимав? А, отак, секунду. Раз, два, і це рекорд Гіннеса. Ну ми ж так не зробимо. Та він тоді мог лягти просто за минуту на всі клавіші. Отак от сісти. І все. Ну, дякуємо за цей бал. Да. Прийшов час обрати вам категорію для суперників. У нас лишилися категорії Юзефа, Хріновини, Лупонем по яснах і Ух, ніхіра собі. Хай лупануть по яснах, ні? Давайте, а можна, помімо конкурсу, просто лупаніться по яснах? Ні, а, ми не вибираємо. А ми Юзефа виберемо. Скільки раз за минуту лупануться? Скільки раз за минуту? Давайте, а давайте рекорд поставимо сьогодні. А ти знаєш якийсь рекорд? А, ні, просто ну, ніхто ж не лупався по дьоснам. Давай я зараз поставлю рекорд. Давай. Уже поставив. Що за рекорд? За секунду 600 разів удивився. Юзефа, давай Юзефа. Я просто не знаю, що... Ну я така, Юзефа. Це просто рука ще на піаніні наработала. Я оце піаніна, кришка, зранку тремор, Юзефа. Хорошо, мужчина має право всегда... Юзефа. Ну Юзефа, ми ж царі, ми щас... І давай чуєш, ми ж... Царі. Це Юзефа царі, чувак, дивись. Слушай, подивись. Дивись. Юзефа. І як ти це обісниш? І Нептун програв. Все. Юзефа? Просто якщо нам дадуть по дьоснам, Юр, живими ми з цієї студії не вийдемо. Ну, мене дружина сидить. Віка, Міш, ви з нами пограєтеся? Нехай лупашаться по дьоснам. Давайте по дьоснам. Ребята, лупашайтеся по дьоснам.
Це що-то до мілф тих. Категорія лупанем по яснах. Один дамо. Один бал, більше не дамо. Категорія лупанем по яснах і складність питання. А чому? Давай два, ну ми ж за них не хавимо. Нехай виграють. Диви, вже завелись. Не надо. Да що, один бал, давайте. Ми просікли ігру. Ні, просто якщо дамо два, то там не Іра, тільки лупануть дивись, по яйцям. Дивись, ти капітан нашої чи команди. Ти сказав, лупануть по яйцям. Ти капітан команди, скажеш, один бал? Ну, у нас один, а в них буде чотири. А вони можуть не вгадати, ти розумієш, якщо два, подивись на них. Вони готовились. Вони вгадають? Вони лупились, я бачила. Ну, вони один, потім ми один, і все. І ви проїхали. Юр, залишайся, вони нам не дадуть. А Юр, ти гуманітарій. Тому ми повинні, знаєш, ми повинні дати їм два бали, щоб вони якийсь момент не вгадали, щоб вони нам дали один, і ми виграли, і вийшли вперед. Як наче ми на передачу психологам наших пригласили, знаєш? Добре, давайте два. Два. Складне питання у категорії лупанем по яснах. Що подушок стало? Питання у цій категорії так чи інакше пов'язані із вашим ротом. Користуючись нагодою, передаю вітання лікарю Олександру Малюченку. Тож, складне питання звучить так. Гра Doom відома своєю атмосферою жаху, страждань та болю. Я і грав. Розробники навіть жартували, що на це вплинула людина з сусіднього кабінету. Ким працювала ця людина? Стоматологом? Ні. Естественно. Звісно, ну. Ти пам'ятаєш заставку Doom? Там от таке хлібальничок чуть розкритий. Що це взагалі таке? Doom, це, коротше, ти це на такі... така ігра. Да, а, ти така попадаєш на такий заброшений склад, де куча всяких непонятних віществ і существ. І ти достаєш оружие, откуда-то воно появляється, і ти просто стріляєш. Це дом ти описуєш, не Doom. Друга, кстати, ну, друга версія ігри – Ать. І в місті Doom. Це комп'ютерна гра? Да. І фільм є. Це ти бігаєш, просто стріляєш по якимось монстрам по Сінді. Знаєш Скалу Джонсона? Дуэйн. Не Джонсонюка, а Скалу Джонсона. Звичайно. Накачений, ти должна знати. Возле Говерли. От він там і грав. Вибачте. В Думі. Так. Який стоматолог, дядя? Ну, в сусідньому кабінеті був стоматолог. Ну, тому що вони надихнулись з тим, що в тому кабінеті. І назвали так цю ігру. Ну, типа, зробили. Чи як там? Гра Doom відома своєю атмосферою так. Жаху, страждань та болю. Розробники навіть жартували, що на це вплинула жахи, людина з сусіднього кабінету. Ким працювала ця людина? Ні. А що, ти стоматолог не нравиться? Ні, якщо ти обоснуєш, то я підтверджу. А боль, страждання – це все про стоматолога. Може, це якийсь там дитячий сад, типа, яка-то психологша там сиділа, яка-то, може піаністка теж. Може... Боль, страждання, комочки сманної каші, так? Скрипач. Ну, блін, стоматолог підходить, ну, що-то дуже просто. Ну, так. Да. Чи ми умні? Та ні, дядя, а подожди, не а якщо там біолог, у якого був скелет, а який боль, страждання, як скелет уже помер? Йому вже не больно. Скелет тільки хрустить. Просто, знаєш, от стоматолог прийшов на перших секундах. Просто, чи, що... Начало порнофільму. Стоматолог прийшов на перших секундах. А що ти сам казав по рогу болі? Що там? Родом там був. Акушер? Акушерки там, да. Кричала вона, дитина, муж плаче. Акушерка кричала. А представляєш, у тебе офіс в роддомі. Таке, знаєш, а я тобто, ти думаєш, пространство знімаю. Сиділи якісь айтішники, придумували ігру, а в сусідньому кабінеті хтось знімав каморку, щоб люди рожали. Ну, каворкінг такий, да? Каморкінг. Скільки у вас стоїть 2 години зняти оцю, этот, будиночок маленький? 750. Все, 750. Галя. Рожаємо. Тебе вже... води ще не отошли? Да, 15 годин. Обідив, стоматологія 15, 16, 20. Ну, чесно, скажи, що чесно. Що це не больниця. Я кажу, що це чесно, не больниця, стоматологія. Це ваша остаточна відповідь? Так. Да. Так. Да у мене тільки в домі 3 стоматології. В домі на першому етажі 3 стоматології. І тобі страшно? Я на 14 етажі живу, вони не докрикують. А в тебе консьєржка розказувала, що... В тебе дом не вібрірує, коли там... Ой, Юра, пожалуйста, я зараз дурію, у мене цей звук. Я взагалі у стоматолога засипаю. А мене знаєте, який звук? Кайфую. Не звук, а оцей вкус горілого зуба, да, коли? Я один раз в житті ходив на чистку, не то, щоб там щось пилили мені. А ти я просто хели? На чистці був. Це ультразвук. Я там думав, що я здохну, я отак держався. А ти чорчхелу їв колись? Конечно. Чорчхела, це така отакий сік з горішками. Да. Я в свій час зробив, коли перший раз я їв, перший і останній раз.
Я сейчас скажу, у мене аскома. А я так засунув так собі рота. А так жав, і знаєте, що зробити? Там капронова ніть, і я отак зробив. Зук! І челюсть витягнув за нитку. Мене от зараз. Я потім неділю чи днів 10 я не міг. Холодне, гаряче. Все таке, знаєш, зуби спілені були. Ну це ж чисто твій правтик. Це чисто, да. Виключно. Люди ж якось їдять тут нормально. Тут це создательні ігри думки. Але це не точно. Ну що, стоматологія? Так, так, да. Відповідь прийнята. І це правильна відповідь. Та це не може бути. Так? Ой, що ти спитав? Який рахунок? А який рахунок? 4-1. Обирайте категорію для ваших суперників. Є 4, є 1. Не, вони ще, знаєш, вони по-любому один. Вони ж, подивись на них. Вони такі, знаєш, трішечки гамністі, подивись. Ні, ми задамо 2, щоб ви не відповіли. О, давайте. Категорії в нас лишилися 3 категорії. Юзефа, Любу, Хріновини і Ухні хіра собі. Так, ухні хіра собі. Ухні хіра собі. Ухні хіра собі. Два. Ухні хіра собі. Да, два. Але ти подумай. І пока привіт комусь передай, щоб на місце. Стоматологу, наприклад. Стоматологу. Питання з категорії ухні хіра собі присвячені тим людям, які зробили щось, ну, прям таке, на що відреагують ухні хіра собі. Тож, складне питання звучить так. Під час роботи над одним диснеївським мультфільмом мультиплікатором довелося намалювати майже 6,5 мільйонів однотипних об'єктів чорного кольору. Що це за мультфільм? Ну дивися, це Мікі Маус, чорних об'єктів, він, тому що він так білесенький, все, а у нього носик ще, це Мікі Маус, напевно. 6,5 мільйонів однотипних об'єктів чорного кольору. 6,5 мільйонів однотипних. Однотипний. Тобто, а він же ж тоді був... Який? Однотипний. Він же ж, Мікі Маус тоді, пам'ятає, може пам'ятаєш, може ні, він був чорно-білий. Мікі Маус. Ні, це дуже старий мультик. Дивись, але це... Потім у нього з'явилась друга миша з розовим бантиком. Міні Маус. Да, міні. А як може бути 6,5 мільйонів Мікі Маусу? А як можна лупануть одну? 6,5 мільйонів Мікі Маусу, тому що вони малювали, щоб його перемістити в одному мультику, вони там тисячі. Ви так не робили в школі? Малюєш отако, і зошит так ділиш, і такий біжить. Це так довго? А вот омиджі. Ну, ні, ну це Дісней, ну це ж явно Мікі Маус. I think this because we think it's quite a bit less than to the bottom. Я ще раз прочитаю питання. Зараза, ну давай. Під час роботи над одним диснеївським мультфільмом мультиплікатором довелося намалювати майже 6,5 мільйонів однотипних об'єктів чорного кольору. Що це за мультфільм? Об'єкти. Це вже ера кольорових мультфільмів, підкажу. А, об'єктів, дядя. Так, да, все правильно. Однотипних об'єктів. 6,5 мільйонів однотипних об'єктів. Чорних однотипних об'єктів. Yeah. За один мультик намалювали. Ну, якщо це вже цифрова ера і це кольоровий це, мультик, це кольоровий. Це вже ну, це не... Мікі Маус. Ну, по-перше, це... Може, якісь крапка. 6 крапок. Це Том і Джері, може бути. Капітушка, це не Дісней? Дивись, об'єкт. Об'єкт – це не суб'єкт. Суб'єкт – це миша. Ой, молодець. Об'єкт – це недвіжимость. Об'єкт – це якийсь... Об'єкт, правильно ми розуміємо? Об'єкт – це якийсь... Коробка, двері. Це щось. Це чашка, миска, ложка. Це щось десь. Мультиплікатор. На чомусь, наприклад. Стіл. Не думав, що колись це скажу. Время? А та тут вже немає. Ні, немає. Це вас вже підкалили. Це вже кураж у людини, і вам підкали вас. У нас є версія, ми можемо вам сказати свою. Ні, ну нашу, ану, нашу. 101 далматинець. Ану, нашу, ану, кажи. Пятно на далматинце, да, хорош. А це ти сказав? Да. Ну ми відкинули того, що там кажуть об'єкт. А типа як п'ятно, це хіба об'єкт? Ну це не суб'єкт. Тоді виходить, це було б собака, це суб'єкт. 6,5 мільйонів однотипних об'єктів. Це п'ятна на собаці. Що ти улибаєшся? Я улибаюсь просто з цього діалогу, як Курен кайфує від того, що він там щось підказує. Це просто перший раз. Об'єктів. Ну диви. Юр, давай братця, я чувствую. Я чувствую, да. П'ятно – це об'єкт. Курен, якщо ми в кінці передачі проіграємо за 2 бала. За один мультик, правильно? За один мультик. Це один мультик, правильно? Давай п'ятна. Давай п'ятна, окей. Який мультик? 101 далматинець. Це ваш остаточний відповідь. Кончена чорно-біла. Курен, нагадую це. Обережно дуже нагадую. Але... Да, але... Мені сьогодні фартить, може я і прав. Але знаєш, нехай, якщо не мене це вгадаємо... Буде миша? Дивись, не Давіді... Да, звісно, не Давіді Господь, бо будуть уші такі, як у Мікі Мауса. Тож, блін, це сучасний. Відповідь 101 далматинець. І це правильна відповідь. Плюс 2 бали команді Юри і Іри. Я
просто только что понял, что типа, да нет, це херня. Потому что мультик, це сейчас этот Человек-паук же. И что там, там він между вселенными, короче, бігає. Между вселенными? Да, їх там трилион, короче. Вони в одному кадрі, там куча одинакових типов. І я думав, що об'єкт, це його, типа, получився емблемка. Типа, лейбл, лейбл, кула. Але потім одразу далматинець. Знаєте, що було б обідно, якщо б Артем сказав, нет, неправильно, 102 далматинця. Друга часть. Ой, це ж так тупо. Є навіть статистика, значить, дивіться, у папи 72 плями, у мами 68 плям, і у кожного цуцика по 32 плями. Тож за 79 хвилин мультфільму довелося намалювати 6 мільйонів 469 тисяч 952 плями. Це не ця інформація. А моє питання, чому вони всім цуцикам намалювали рівну кількість 32? Бо вони одногодки. Якщо ви знаєте, чому вони це так зробили, напишіть нам, будь ласка, в коментарях про це. Якщо хочете покайфувати, якщо крінж, правильно зараз слово використовую? Дивлячись, от, де? От тут про далматинця. Це ж крінж, ні? Що 30... Є два слова – крінж і камон. Камон. Це мене вчора. Ну, коротше, я дивився серіал корейсько-японсько-китайський. Ну, хтось із них там був. Ігра в кальмара? Ні. Ну, от ці ребята там були, молоді. Собаки? Ми всі мертві, про зомбі називається, коротше, ми всі мертві. То там, коротше, вони, типу, б'ються зомбі, і там теж п'ятна, типу, крові а-ля. Но вони усі, хто вопрос, тобто, дорогий серіал, просто масштаби все. Но гримери чи костюмери, як їх називати, у них п'ятна крові, просто отак, біла рубашка, отак, раз кружочок, два кружочки. Рівно просто, типу, вони з драки вийшли, всі одинакові. Трафаретка така ходить і підмальовує. Ну, що, 3-4-3? Так, 4-3, і тепер ви знову обираєте категорію для ваших опонентів. У нас лишилося дві категорії, це Юзефа і Хріновини. Дивись, вони зараз виграють абсолютно все. Мало того, я знаю Курана, він ще і правим глазом отак трішки подивлюється. Ви подиви на нього, глянь. Чого? Ні, ну я... Що? Реально видно. А, да? Ні, я просто так... Ні, ну воно видно, що є букви там. Там що-то написано в Word. Давай оце Юзефа на один. Давайте Юзефа на один. Категорія Юзефа. Угу. Назва категорії говорить сама за себе. І просте питання на один бал звучить так. Можна це там зараз що-то? Дайте відповідь трьома словами. Камінь-ножниці. Чому присвячений журнал «Подумай тричі». Ну, все правильно. Мисі. Камню, ножницям і бумаді. Подумайте тричі перед тим, як дати відповідь. Ну, давай камінь, ножниці, бумага 2 і камінь, ножниці, бумага 3. Получається... Подумай. А що, що це за журнал? Тричі треба подумати, яку фігуру поставити. Якщо б подумати чотирижди, то там був би ще колодець. Дядя, це журнал. Ти представляєш собі журнал, де просто розказують про камні, ножниці і бумаги? І ще називається категорія Юзефа. Питання про Юзефа. Може, цьому презервативом? Подумай тричі, не надягай. Ну так, да, типа, думати, ну, це ж теж важно. Причому тут... А, і, типа, вона согласилась, бо виграла в Юзефа, чи ні? Мені кажеться, що Юзефа, тут, типа, їх три, є камінь, ножниці, бумага. Да. Того називається Юзефа. Угу. А то, що про тричі, це щось, ну, ні, чекай, там же камінь, ножниці, бумага, тихо, і бутилка вже... лимонада. І колодець во дворі. І колодець во дворі. Раз, два, бля. І вогонь ще був. Ні, стоп. Камінь, ножниці, бумага. Все, камінь, там же хтось був четвертий. Колодець во дворі. І костер нам теж треба, щоб було. А костра таке. Нема. Їх чотири, дядя. Їх не три. Є камінь. Ой, це ножниці. Є камінь. Є бумага, є колодець і ножниці. Їх чотири. Ні, так а в Юзефа три. То вже во дворі. В кожному дворі додавали свої правила. Ну. І свої колодці. У нас був пістолет. Він мог просто застріляти. Ну, тобто... Ти це просто показуєш, що 100%. Якщо ти вибираєш колодець, то можна, типа, мімо, да? Можна мімо, да, тому що там нікуди. Ні, ти в воду стріляєш, там за медведя, і ті може убігти просто. Камінь, то понятне діло, що камінь, він дуже малий, ти його там... Хорошо, відповідай, я не згоден, але відповідай. Повторю питання і одразу почую відповідь від команди Вені і Курана. Давай. Дайте відповідь трьома словами, чому присвячений журнал «Подумай тричі». Кию, щеку. Ні. І лебідь. Да, камінь, лебідь. Камінь, ножниць, камню, ножицям і бумазі. Що це за журнал, блін? Ваша відповідь остаточна? Не нагнітай. Богом мені. Да. Це щас інтересно. Представляєш, номінація «Біла бумага». І так, розкажіть, будь ласка, білий такий предмет, як він називається? Біла бумага. Ідеально. Відповідь прийнята. Трьома словами. І да. Це правильна відповідь. А ти що? Та ти що? Шикарно, ти підготувався, ідеально. Молодець!
Іра, все, тепер давай. Отвечай за них. Дякую. Залишилася фінальна категорія. Вона має назву. Не лови звізду, не лови звізду. Вона має назву «Хрі новини». Вам треба обрати лише складність питання цієї категорії. Так, зараз рахунок 5-3, так? Да? Рахунок 5-3. Ну, давайте не два, щоб, якщо що, дознали. Да, чи хочете попроще? А, ні. Ви хочете, скажете, щоб було 5-5 или 5-4? Ми не шукаємо простих питань. Два бали. Категорія «Хрі новини». Ця категорія присвячена новинам від хрінових жартівників. Складне питання звучить так. Добийте двома словами жартівливу новину. Вибори президента Бразилії пройшли так напружено, що переможця довелося визначати. Як? Двома словами. Я знаю правильний відповідь. Блін. Читав у тому телеграм-каналі? Ні, зараз чекай. Що в них там? Карнавали? Футболи. Їх роздіти треба було, щоб поняти, чи це президент, чи президент. Танці, пєні, всі діла. Бразилія. Футбол бразильський є, цей же ж знаменитий футболіст. А як влазить футбольне? Що переможці довелося визначати? Методом пенальті. Футбольним пенальті. А ми два слова маємо вгадати? Ви маєте назвати два слова. Не знаю, що таке футбол. Так, чекайте, якщо що, ти ж просто... Поки є футбол і карнавал. Футбольним карнавалом не сходиться, да? Ні. Хоч одне слово вгадала вже? Ну, пенальті, правильно? Ходу. Серія пенальтів. Дякую. Серія пенальтів. Чуть додумалась. Що це точно відповідь? Слава Богу, що в мене є футболісти знайомі, так. Тоже каже, чим Бразилія? Каже, чим Бразилія славиться? Ну, карнавал, танці. Серія пенальтів. Відповідь прийнята. І це? Це відповідь не зовсім правильна, але її можна зарахувати. Стаття звучала по пенальті, ви сказали серія пенальті. Так, це правильно, два бали ви отримуєте. Це правильна відповідь. А ви взагалі футболісти трохи, ні? Звісно. Ми футболісти і далматинці. Я хочу сказати, що якщо ви так проігруєте, то все хорошо. Я, мене тато любить футбол, його скільки дивилася. Вони собі наче так по телеку ганяють нормально. Я там є правила, вони не просто. У мене не було. Я в Ужгороді вийшла на благодійний матч. Угу. Це не ворота, це... Матюкайся, матюкайся. Не зя. Це пінні таке широке. Я по тому м'ячику лупануть. І, ну, я просто воротарю пообіщала кое-що так. А він не зловив тоді, да? Ми ж разом. Да, а я виходжу на футбольне поле. Ну, ви знаєте, чули, да, про ці футбольні матчі? Зелене таке. Точно далматинця не простає, не прощає. Коротше, і я чуть-чуть, ну, не додумалась, що там треба взяти ці футбольні сапоги. Сапоги. Так. Бакенбарди. Футбольні бакенбарди. І я вийшла в звичайних кросовочках. І Владик Пощук підходить до мене і каже, Іра, ти ще, ну, балетки наділа. Каже, тут слизько. Я говорю, успокойся, в мене друга задача. Я так ганяла, що... Просто я робила вітер на тому полі. Так що, ну, якщо ще побачите мене в футбольних новинах, знаєте, що я... Так, а що з воротником по ітогу? З ким? Діти. З голкіпером. А, я... Ну, я коли обіщаю, то я не роблю нічого. Перший раунд закінчено, і в нас рахунок супернапружений. 5-5 за підсумками першого. Дорогі друзі, запрошуємо вас приєднатися до нашого телеграм-каналу. Там ми звітуємо про всі наші благодійні збори, які допомагаєте закривати ви. А також там найоперативніше з'являється вся інформація про наші концерти та зйомки, на які ви можете потрапити в якості глядачів. Посилання на телеграм-канал знаходиться в описі до цього відео. Ну і традиційно закликаємо вас підтримати нашу благодійну банку бодай 10 гривнями. Ця невеличка для вас сума може перетворитися на велику допомогу для наших захисників. Всім дякуємо! Раунд 2, він має назву «Коментарі», його умови дуже прості. Ми вам зачитуємо реальні коментарі під реальним відео на Ютубі і даємо 4 варіанти відповіді. Якщо ви вгадуєте з першого разу, під яким цим відео знаходиться цей коментар, ви отримаєте 4 бали. Okay. З другого разу ви отримаєте 3 бали, з третього разу 2 і з четвертого разу 1. У нас ніхто не лідирує, тому право зіграти першими даємо нашому гостю. У кого шестерка, казир? Да. І коментар номер 1 звучить так. Щира подяка вам за правду. Варіант А. Життя росіян – гівно, лайно, кавелики, гній. Варіант Б. Василь Радун житиме як ворона 300 років.
Варіант В. Синька зло 21. Правда чи брехня? Варіант Г. Українські зірки, які зробили камінаут. Щира подяка вам за правду. Просто щось людина читає, знаєш? Я не то, що суть поймати не можу. Ні, ну дивись. Синька з лука велике запомнила. Камінаут. Які українські зірки зробили цю? Ну, небагато. Один, два, я знаю, три, чотири. Небагато. Камінаут це типа камбек? Типа да, назад. По пенальті виграли. Типа назад. Типа, ти йдеш по житті. Да, ти йдеш вперед. Що-то тебе не так відбувається, і ти такий бах, да, камінаут. Такий, да, мене що? Да. Ну це хто? Степан Гіга, да? А що він? Степане, пане Степане, вибачте, будь ласка. Ні, ну що він пішов, наче трошки з оседа, тепер ого, як прийшов. А ну? Там же ж прикол, що нема такого відоса вроді, ні? Якого? Степана Гіги. А при чому тут Степан Гіга? Тут варіантів нема таких. Це я просто згадую, що він камінаут. А хто такий другий? Другий – Василь Радун. Радун. Станіслав Акунточ. Так, оце таке саме. Ні, мені здається, що... А хто відповідає? Рашка-какашка. Рашка-какашка, спасибо за правду. Ну, правда ж Рашка-какашка? А яке там парашки-какашки? Прочитаю ще раз. Коментар під відео звучить «Щира подяка вам за правду». Варіант А – «Життя росіян, гівно, лайно, кавелики, гній». Варіант Б. Василь Радун житиме як ворона 300 років. Як варіант В. Синька зло 21, правда чи брехня? Варіант Г. Українські зірки, які зробили камінаут. Я тебе хочу сказати, я за от цього от романчика, чи як воно? За другий варіант. А мені цей кавелик нравиться. Кавелик? А, ну, я тобі знаю, хочу... що я... І камінаут. Щира подяка вам за правду. Ну, люди сказали, да, вони... Але це коментар написаний українською мовою. І щира подяка камінаут, що? А третій який варіант? Синька зло, номер 21, правда чи брехня? Дякую за правду. Тобто показали, як можна нажертися, що буде. І вони, господі, спасибо, що я подивився на ютубі. Жодний алкаш таки не напише, це бред. Ну, третє – ні, воно мені не нравиться. Мені нравиться камінаут, і перший варіант. Ну, перший варіант, мені здається, ну це ж очевидно ще. Ну, це камінаут, це дуже, типа, офіційно, і ми такі, ого, щира, дякуємо, вам за правду, все, встали, пожалуйста. Ну, круто. Людям сказали, підтримали їх, що, будь ласка, не стісняйтеся. Це ти глибоко йдеш. Історія, що всі толерантні, все норм, типа так. Що скажеш? Ну, Олег Вінник же що? Нема. А це єдине, що? А може це друге, це Олег Вінник? Ти от шість раз пальці загибав, хто? Це ж воно і є. При чотирьох варіантах відповіді шість раз пальці загибав. Олег Вінник, кстати, був замечен в Києві. Не то, щоб я сліджу, просто прослідив. А замечен тобою? Мені нравиться. Камінаут. Рашка, очевидно, другого я не знаю. Третій варіант про алкашку, вон Міша, бач, нічого не казав. Ну, ти б написала би, ой, спасіба вам. Я взагалі їх не пишу. Пити це погано. Ой, дуже дякую вам за те, що ви дійсно. Дуже дякуємо. Ви знаєте, ні хреново, спасіба. Дивись, Міша за алкашку, ти за камінаут. І дивіться, на монтажі Міші не буде. Міші нема. Міша, це наш друг за кадром сидить. Камінаут. Я думаю, камінаут. Хай буде. Бог з ним. Відповідь прийнята. І це неправильна відповідь. Читаю ще один коментар. Прибираємо варіант, який не підходить. У нас лишається три варіанти відповіді. І коментар номер два звучить так. Хуєта і одна пиздеш. Що? Ні, чекайте, а ми там узнали? Стоп, це вже нове? Це те саме. Ті самі варіанти, окрім того, який вже відлетів про камінаут. Лишаються три варіанти, між якими треба вибрати. Так, нові три варіанти. І коментар під тим же відео, але інший. Тобто пам'ятайте про попередній коментар і слухайте цей. Коментар звучить так, хуєта і одна пиздеш. Варіант А. Життя росіян, гівно, лайно, кавелики, гній. Варіант Б. Василь Радун житиме як ворона 300 років. Варіант Г. Варіант В. Синька зло 21, правда чи брехня? Блядь, це хтось мог про нас написати хуєта і одна пиздеш. А який час? Коментар? Хуєта і одна пиздеш. А попередній коментар, дякую за правду. Я про... Ні. Слухай, треба розслабитися. Оце ми всі мужчини з вороною не розумілися. Хуєта і одна пиздеш, блядь. Це прикинь, це Ткач у нас під відео написав. Хуєта і одна пиздеш. Давайте другого варіанту. Оцей чувак. 300 років живе у як ворона? Да. Хуєта і одна пиздеш. Але Радун же буде жити 200 років. Перший коментар 300. Ти бачила? Боже, дякуємо за те, що розкрили нам очі. О, така фіня. Давайте його. Все. Я сьогодні подивлюся відео. Давай, Ірусь, давай твій варіант.
Та що, в мене... Ні, ну хочеш, може ти хочеш... Мені кавеликі ті ще щось... Ну, давай кавеликі. Ні, давай Мирону. Коментар, хуєта і одна пиздеш. Хуєта і одна пиздеш. Це все касається русні. Ну давайте, щоб мені ці кавелики в душу більше не тривожили. Да. Відповідь прийнята, і це неправильно. А я казала Мирону! Я тобі казала Мирону! А давайте одразу, а давайте третій почуємо. Коментар номер три і звучить він так. Давайте. Ворони не живуть 300 років. А так класне відео робиш. Варіант Б. Василь Радун житиме як ворона 300 років. Варіант Весенька, зло 21, правда чи брехня. Давай, знаєш, давай подивись, третій варіант. Такий іменно, да? Ну, коментар, давайте, ворони не живуть 300 років. Давайте дізнаєшся. Василь Радун, хто це, не знаю. Ой, Боже, дякую за інформацію. А знаєш, що зараз буде? Він тупо слово ворона туди вставив просто так, ми зараз скажемо, звісно, це ворона, а воно буде сінька. Але це, чесно, ну це таке... Сінька і нас Міша заліплює. Ребята, тут уже проще. Це ж мало на кому, тут все очевидно. Це таке, понімаєш, не заривайтесь. Це трішечки... Йобом. Ні. Тут вже да, на цій стадії вже все дуже просто. Ні, на цій стадії вже, ну, зрозуміло. Та все, ворона, а, слово ворона. Стоматолог, передайте привіт стоматологу. Скажіть, будь ласка, а що, який стоматологічний кабінет є? Стоматолог. Віра! Що за мова спектакль пішов? Коли ж ще передача стала стендапом? 300 років. У кожного таке бувало, що говорили про стоматолога? Відповідь Б. Прийнята, і це правильна відповідь. Плюс... Ну круто, ми його збрили, ми збрили спочатку. Але хто такий Радун? Може ми не знаємо. Є відос, там дід, мешканець Карпат, розповідає, що він дуже старий, і розповідає про життя в Карпатах. Це такий, типу, тревел-блогер зробив про дідка, який розказує... Так я тебе спитав спочатку, чого ж ти не сказав? Це невідомий дідок, це просто дідок, і так його звати, і так називається відео. Але ви знаєте, що вже відомий дідок, його ютуб, і він... Ні, це про нього зробив хтось, там 24 років. Все, я понял, я стоматолог. Питання номер два для Вені і Кура. І перший коментар звучить так. Ах ви старий розпуснику. Відео, як завжди, чудове. Дякую. Варіант А. Найстарший анімешник України. Варіант Б. Василь Радун житиме як ворона 300 років. Варіант В. Дід Толя, нарізка приколів номер 3. Варіант Г. Павло Зібров, Марина. Чувак, а ще раз коментарі. Ах ви старий розпуснику. Відео, як завжди, чудове, дякую. Це Зібров. Як завжди. Чувак, що дід Толя розпусник? Що він? Він плюється і... Каже, що люблю ковбасу. Так, да, що? Кого він розпустив? Це той дід, який матя мав. Кравіляв, що він розпустив. Окей. Ну дивися, Зібров. Це дякую за... Зібров же ж дохрена блогер, правильно? Дякую за очередне відео. Ти, як так всегда... це ж не обов'язково блогер. Це просто може бути відео в Ютубі, дядя. Може це єдине? Марина, відео Марина. Марина, любов. Як називається відео? Відео називається «Павло Зібров, Марина». От, послухай. Ну, і Марина, відео Марина. І що тобі це дає? Що тебе змущає? Тому що це очередне відео. Мені кажеться, це по-любому. Ти думаєш, що Зібров тільки один кліп? Ну, от мені кажеться, що це не він. Ну, мені цікава просто логіка твоя. Де вона, дядя? Логіка? А де вона була 5 передач назад? Кожен не було. Вона за диван випала, може. Хорошо. Зібров, це ж туди, до Поплавщини. Да? Угу. Тобто це оця категорія дідов, да? Це село на Одеській трасі, які, Поплавщина. От це студентки, ці всі речі. Хорошо. Так, хорошо. Дід Толя, він не під цим ділам. Ну, хіба що внук. Ворону ми відкидуємо, правильно? Ворону відкидуємо, ну а що він там? Ребят, ми про ворону теж відкидували. Да, у нас не вийшло. Учиться на наших ошибках. Перший варіант. Але там що там? Варіант А. Найстарший анімешник України. От тут не може бути блогер. Ти бачив колись блогера-анімешника? Всім привіт, дивіться, як я кайфую з дітьми. От це аніматор. Аніматор – це а анімешник це хто? Ну той, що рисує оці хінтаї, чи як учить? Хінтаї. Каже, я кайфую з дітьми. Може анімешник? А що він розпусник? Нарисував як джухотою корову пори, або що? Ах ви старий розпуснику, відео, як завжди, чудове, дякую. Найстарший анімешник України, Василь Радун житиме як ворона 300 років, дід Толя нарізка приколів номер 3, Павло Зібров, Марина. Я думаю, що це либо Зібров, либо... Марина. Либо Радун. Радун? Ну, Радун. Ну, тільки чого він розпусник?
Ворони, ну такое себе. Всі варіанти розбирай. Ну давай тоді приймати рішення. У мене, ну, лежить душа до анімешника. Ну от я не знаю, це просто інтуїція. Дядя, так не працює це. Давай щось порішати. Ну, давай я тобі навожу, як це називається? Аргументи. Аргументи, давай. Аніматор. Ми ж це вирізаємо, ні? Ні. Давай. Я тобі навожу аргументи. Зібров у возрасті, того його можуть назвати старий розпусник. Так. Чого розпусник? Того, що в нього в кліпі дівчинки, і він співає, як ти сказав, про Марину, і він усіками її пестить. Марина – це його дружина. А, да? Любов його єдина. А. І що пам'ятник добрих 10 літ. Хорошо, про Хрещатик, матьойоб. Кліп про Хрещатик. От він, типа, там ходить. Ти бачив кліп? Може, він там в трусиках по Хрещатику? Ні, не в трусиках. Він в костюмі. Типа, але його типа, підкололи. Ох, такий старий розпусник. Ну, ще можеш чертяка дати. Но дякую за відео, хороший кліп. Я вас люблю. Нахожу на ваші концерти. Так. А анімешник що там витворяє? Ну, що, от іменно, що ми не розуміємо. Так, може, ми він не нарисував якесь, як ти там казав, Джекі Чан, значить, пориться з коровою, да? Ну. Все, оці всі реакції, він, ах, це пориться чи порається? А? Пориться. Пориться у корови, утром встає, да. Хорошо, давайте анімешник. Ми навели дуже багато причин, чого ви він. Ви впевнені, згадайте, кому сьогодні пре? Да. Він нас збиває. Так, що саме інтересує його пре? Ми впевнені в цій відповіді, бо він така інтуїція. Відповідь прийнята. Біля серця це відповідь. Точно. Да, анімешник. Я ж слежу. Аж ви старий розпуснику, відео, як завжди, чудове. Дякую. І правильна відповідь на це питання. Найстарший анімешник України. Це правильно. Але як взяв, а? Ну, ти збиваєш епоха. Отакі коментарі. А так. Що за саме старе анімешник? Це гумористичне відео, де блогери зробили типу пародію на самого старого анімешника. Типу всі чоловіки ходять в гараж, але насправді не бухати і чинити тачки, а типу там по аніме угорають. Боже, такий відос. У нас столько ще балів не було. Ну, давайте подивимося, що буде далі. Мені просто дуже інтересно. Хлопці. Хоч би не розсипатися. Ще одне завдання в цьому ж раунді. Така сама механіка. Я читаю коментар, вам потрібно вгадати, під яким він відео. Тож, окей. Коментар звучить так. 9, я можу наригати на вас. Варіант А. Партію ОПЗЖ заборонили в Україні. Варіант Б. Василь Радун житиме, як ворона 300 років. Що ти? Варіант В. Альо, в мене вкрали телефона. І варіант Г. Дід Толя, нарізка приколів номер 2. О, дід Толя, звісно. Дід Толя може я можу наригати на вас. Блін, ти знаєш, всі чотири варіанти ідеальні просто. Ну, а Альо, в мене вкрали телефона, це що? Я можу наригати на вас. Ну, типа, все зійшло, да? Тому що це... Людині так хірово, а ти ще можеш чуть-чуть піддобавити, понимаєш? Ну, просто от воно може бути настільки, як Веня, нелогічно. Як Веня, взагалі, чи? Знає, з чому тут Альо, мене вкрали телефона, а тут я можу наригати на вас. А ОПЗЖ заборонили, я можу ще... А там ще й наригати? Я можу наригати на вас. Оце такий коментар. На закінчене речення. Я можу наригати знак на вас. Оклику. Заборонили, я можу наригати на вас. Ну, це мені здається нелогічно. А дід Толя? Ну, дід Толя мог. На дід Толю, понятне діло, що розумієте, така історія, що дід Толя, ну, сам провокує на таке. Сам робить, сам... Ну, він плюється, типу, а йому пишуть... Плюється, матюкається, шмарається, тож веде себе геніально для свого віку. Другий варіант про опять про... Дід Ворона. Я можу наригати на вас. Я можу наригати на вас, це у когось в резюме написано. Можу наригати на вас. Регав. Може, це ворона написала коментарі на діда? Так, можу наригати. Мені здається, що це... Не будеш мене кормити, гладити, я можу ще наригати. А четвертий варіант який? Дід Толя, нарізка приколів, номер 2. Мені здається, що телефон. От давай. Давайте. Так, телефон. Відповідь прийнята. У людині так хірово, а там люди, якщо що, можу наригати, тобі наплювати ще й. Відповідь прийнята, і це правильна відповідь. Ось на це 9. Ну, у нас ще є коментар. І, в чому логіка? Що це відос, старий мем, де чувак дзвонить в поліцію, розказує, що в нього вкрали телефон. Він бухий, він під чимось, він там насипає різні фрази. І одна з цих фраз, я можу наригати, на вас хтось її підписав під низом і поражав всього. Окей. Я ж тобі кажу, там логіка. А другий коментар який? Другий коментар був би таким. Так, а що таке перекарукарпився? Це теж звідти. А третій варіант? А третій варіант у полісмена залізні нерви.
А четвертий? Нема. Нема, логічно. Фінальне питання в раунді номер два. Веня і Куран гратимуть зараз це питання. І коментар звучить так. Нам треба читати. Колись був нормальним. Варіант А. Олег Вінник, «Нова правда». Варіант Б. Василь Радун житиме, як ворона, 300 років. Варіант В. Дмитро Гордон і Гарік Корогойський, чемпіон світу по історіям. Варіант Г. Дзідзьо краде дрова, 18+. Який Дзідзьо, дядя? Ну, той, що з бородою. Ні, я просто, я вже його одразу відкидаю. Це этот. Гордон. Олег. Олег, давай. Це этот. Олег, Гордон. Радун, що, за ним хтось слідить? І, да, типу, хтось був нормальний, зараз таке собі щось, до ворон доколупався, да, типу, ну, Гордон і Карагоцький. Хтось може, є такі людини, які такі, ну, кодась він був нормальним, кодась він не сполняв лучше, чому це зараз. От, кодась я його любив, а зараз не люблю. Чого про них це будуть говорити? Вони не такі люди, вони не півці. А хто тут півець? Олег Вінник, виходить. Ну, є і логіку, да? Ілі Дзідзьо краде дрова, 18+. Да це якась фантасмагорія, нема такого. Це прикол. Де такі відео? При чому тут 18+? Це ж Ютуб. Що він робить з цими дровами? Краде. Він їх потачує і починає собі там, да? Колись, ну, давай, тобі був нормальним. Тобі нравиться варіант з Вінником? Ну, він логічний. Тому що зараз ж всі від нього відвернулись. Ну, спочатку він? Ну, він, да. Тепер від нього, типу, йому всім жалко, що, да, раніше був нормальним, а зараз же це. Ви знаєте, що він, вроді, я ж не то, що прям сліжу. Ну, він був замічений в Києві. Він просто, він свої, наскільки я, ну, птічечки шепчуть, да? Ворона живе 300 років. Да, то він, типу, права на свої всі пісні віддає. Кого? От цьому Sound, Proud, Future. Ну, взагалі не стежить. Бачите, ну, просто не стежить. І навіть права на образ. Тобто його пісні може співати... А він візьмуть якусь... Чорний перекрасся з косичкою. Ну, типу, так. Ну, тобто можуть взяти... Він же ж теж видуманий персонаж. Це ж не такий, що був такий Олег Вінник із села Кугутівка, і він такий всю життя ходив. Ні, його не существує. Його придумали таким. Ну, це ж типу шоу-бізнес, ви ж розумієте. А як його по-настоящий? Василь Радун його звали. І типу може появиться. А в народі дядя Толя. І може появитися скоро, типу, ну не скоро, там, через яке-то время, такий же персонаж, просто це буде, ну, не Олег Вінник, а там, наприклад, Кінзов. Андрій Кінзов, да? А Олег Онник. І те з такими ж волосами буде співати, да, ті же пісні. Ну, головне, що там в чому прикол? Не Олег Кінзов, це рубашка, коженка і любов, і 40+. І жінка на бек-вокалі. І жінка на бек-вокалі, яку він скриває. Тоже це, кстати, недавно. Чого? Він же розкрив її. А, розкрив. Він тоді поругався, кстати, за 1+1, що не розкрив. Ну, я не сліжу, я. Тож, питання «Колись був нормальним» і ваша відповідь на нього? Олег Вінник. Ну, це логічно. Ну, давай. Відповідь прийнята. Це неправильно. І це неправильно. Неправильно. Бо це супер логічно. Я тобі сказала. Коментар номер два. Круті времена були. Варіант Б. Василь Радун житиме, як ворона, 300 років. Варіант В. Гордон і Карагоцький, ЧСПІ. Варіант Г. Дзідзьо краде дрова, 18+. Давай Дзідзьо краде дрова. Я думаю, що це Карагоцький, Гордон. Знаєш чого? То, що вони там в історіях розказували, як пачки денег, оця вся херня. Типа, о, времена були, як він казав, я ходив, у мене там деньги, бабки. А це на вашому вже проєкті? На ваших історіях? Да, нормальний вопрос їм з їхнього проєкту? Ну, так, звісно, я не маю вопросу. Ні, ну, це може розказати. А нічого з наших номерів немає? Нічого, а у нас є номери? Були. Номери? Один? Не хочеш ти Гордона, да? Хочеш Дзідзю, да? Ні, може це про Гордона. Давайте Дзідзю, цей... тому що... Ви впевнені? Остаточна відповідь ваша яка? А не підказує. Хорошо, об'ясни, пожалуйста. Оце ж підказка вже. Це так само, як і прошлий вопрос. Я не можу об'яснити. Що в тому відео може бути? Він раніше времена були. Він теж ж относительно недавно випив цей. Ти що, Дзідзю вже, я теж, звісно, не слідкую, але... Ні, ну він же ж починав з Олімпійок, правильно? Пір'я, ще Дідзю? Такі були. Олімпійки, вітровки. А він до цього знімав якісь ролики такі. Він дуже-дуже похабний був. Серйозно? Ролики знімав похабні. Зараз ролики. Він красивий. Так, да, в нього було дуже. Він матюков, все, там таке було. Давай, Дідзю. Ну це ми вам до матінця то повертаємось. Хорошо, давай, Дідзю, твій кент. Варіант Б. Василь Радун житиме, як ворона, 300 років. Варіант В. Гордон Карагоцький, ЧСПІ. Варіант Г. Дзідзьо краде дрова, 18+. Да. Дзідзьо кладе дрова, 18+. Кладе дрова. Відповідь, дрова. Відповідь прийнята. І це правильна відповідь. Ой, пожалуйста. Задріться. Чуть-чуть. Я тобі сразу сказала, четверту.
Третім коментарем був коментар: я не розумію, де тут 18+. Все, отлично. А що дідю, що він робив? Ну, крав дрова і матюкався, як Юра каже. Да, він спочатку дуже сильно. Ух, блядь! Та там жесть, там, ну, ні, ну, там прикольно було. Ти мені дідю таків, да себе представляєш. Просто круто. А це потім він став дідю, зараз Михайло Хома. Це обов'язково, що це має бути якийсь еротичний напрям. А ми про це не говорили. А я ще дрова пиляє, стругає. Тож, друзі, раунд коментарів добіг кінця. І за підсумками другого раунду в нас рахунок 11-12 на користь Вені і Курена. Раунд номер 3, 5-10. Його умови дуже прості. Вам потрібно... 5-10? 5-10. Вам потрібно за 10 секунд назвати 5 чогось. Оскільки лідирують Веня і Курен, то їм дістаються непарні категорії. Ага. Хто буде починати? Давай, Веня. Давай, і за наступні 10 секунд... Ти маєш назвати 5 фруктів. Яблука, груша, банан, ананас, ківі, персик. Маракуя, скажи. Маракуя. Все? Я ж, ну, правильно? Це бал. Да? Ти був дуже... Що ти це завіть? Ще не закінчився час. Я завис, тому що банан – це не фрукт, це трава, і я рахував, чи він назвав більшу кількість фруктів, які могли бути далі. Тому це бал. І пальма – це чого? Ну, Артем, пальма – це трава? Я вибачаюсь, банан – це трава? Щас пальма – пальма це трава. Пальма – взагалі це трава. Ну, воно росте. Тільки для віліканів. Банан – це пальма? Так. Да. Це знаєш, що дуже-дуже великі вілікани бігають по пальмовим рощам, що хочуть собі бігати. А, бананові кокоси, все. Апельсиновий рай. Так. Апельсини теж... Так, там вже про траву. Апельсини – це ж теж цвіток, виходить. А кавун – це ягода. Кавун – це ягода. Господи, нас обманували все дітство. Скажи. Так і розберемося. А гриби – це віддельно, це не овочі. Хто вас буде починати цей раунд? Давайте ткач. Окей, Юра, за наступні 10 секунд тобі потрібно назвати 5 хвороб. 5 хвороб. О, господі, сифіліс, гриб, що там ще? Рак. Рак. Ангіна. Головна боль. Ангіна не підказує. І це не боль. Час вийшов. Я це сифіліс найперше. Сифіліс. І за сьогодні. Насмар, кашель, гангрен, коклюш. ОРВІ. Геморрой. Коронавірус. Подожди, що кашель це не хвороба. Кашель це не хвороба. Простуда. Це симптом. Застуда не зарахувалась. А головна біль. Так, вже, понімаєш, головна біль симптом. Так ти назвав сифіліс. Я назвав, що я. А ручку не вибирай, ти ж не розумієш. Крутиться. Сахарний діабет, блін. Ні, ну ми зараз накидаємо, звісно ж. Переходимо до команди Вені і Курена. І вам за 10 секунд, пане Куран, потрібно назвати 5 областей України. О, Київська, Черкаська, Житомирська, Волгоград. Та ти що? Ой, блин. Скоро буде і Волгоградська, скоро буде Волгоградська. Я не сказав Волгоградська, я що сказав? Ти сказав Київська, Черкаська, Волгоградська. Ні, Градська не сказав, Волга. Ой. А у нас не шо? Ну, Волинську мав на увазі, я думаю. Думаю, що про Волинську йшла мова, але скоро всі області Росії будуть Україною. Волинська. Ні, ну але це теж, ну є ж на вагах, да, де хвороби, а де область і фрукти. Знаєш, що в мене зараз буде? Що? Скажи їм. Да. І раз за наступні 10 секунд ти маєш назвати 5 мереж супермаркетів. АТБ, Новус, Метро, Сільпо, ці, блядь, там де... Ашан. Фора. І це бал. На мене мені хрипка попадається. Дуже інтересно, бе. А ці... Я всі там де що? Хотіла сказати там, де прострочені продукти. А де? А тебе? А що, я маю право зараз таке казати? Візде. Ні, там, де двері відкриваються, там, де двері отак відкриваються. Ну, я просто пам'ятаю, відкриваються двері, я заходжу, там, бачу прострочені. Там, де на полочках отак фрукти лежать, отак оце все лежить. А, блін, як же ж його... Там, де каса, каса на фрукті, там, прямо така карза. Так це сільпо, ні? Прострочка. Сільпо. Так і в Форі, по-моєму, є. І в Новусі є, і в Новусі є. Коло. Зробили всім гарну рекламу, зверніться до мережі супермаркетів за інтеграцією. І повертаємося знову до Вені. Угу. Тобі за наступні 10 секунд потрібно назвати 5 назв салатів. Мімоза, крабовий салат, олів'є, цезарь, греческий, вінігрет.
І це бал. Дуже легкі. Дуже легкі. Так, дуже інтересно. Зараз дуже складне питання до Юри. Так, звісно. Дуже складне. За наступні 10 секунд. Так, побелячка, ми пройшли. Ти маєш назвати 5 команд Ліги Сміху. 5 команд Ліги Сміху. Ого, наш формат СМТ Вінницький Дніпр. І це бал. Які це я не взяла. Хочу відзначити для наших суперників, що певну команду ти не назвав. Вот, вот так. Просто дуже важке, дуже важке. Зараз... Ні, ви були що, давайте мені. П'ять жирі Ліги Сміху, я більше й закончу. Просто йому сказати, ого, швидше, ніж ВКВ. Ого, сказати, швидше, ніж ВКВ, теж три літери. Ні, це просто, що воно приходить в голову одразу ж. Повертаємося до команди Вені і Курена, і за наступні 10 секунд, Владік, назви, будь ласка, 5 карточних ігор. Дурак, брідж, покер, Манчестер. І це не бал. Я думала, що скидя. Манчестер, більярд. Коклюш. Брідж я назвав? Назвав. Блэкджек. Це напіток Блэкджек, чувак. Це ну, очко, Блэкджек же ж називається? Да. Прискіра! Фінальне питання. За 10 секунд, Іра, ти маєш назвати 5 діючих футболістів. Гусєв! Давай, Владику, привіт, передає Владик. Лавровський! Шевченка, ви що? І це не бал. Боже, Гусєв! Ні-ні, помер Гусін. Гусів все окей з ним. Ні, знаєш, то така дуже специфічна, да? А давайте, баскетболістів діючих, отак, що ти не сказав? Діючих футболістів. А подожди, а якщо він діє вдома? Збірна польок атлетики. Ну окей, давай зарахуємо Іващука і Гусєва, але це все одно 2, а не 5. Ну, зато яких? Погоджуємося повністю. Раунд номер 3. А Шевченко, я кажу, він підігрує. Шевченко є інший Шевченко, не Андрій, є діючий Шевченко, воротар Шахтаря. Я не уточнювала, який саме. Окей, зарахуємо один, але це все одно не бал. Тобі так легше стало? Так, спасибо, дякую. Дякую. Тож, раунд номер 3 завершено із рахунком 13-15. Да. Лідирують Веня і Курен. Раунд Еліас. Ти перший. І да. Перша спроба команди Веня і Курена. І хвилина починається прямо зараз. Погнали. Економічних наук. Кандидат. А от як, наче, як момент... Кандидатура. Да. Оце стоїть не пам'ятник, не скульптура. Ні. Монумент. Да, тільки як про це. Монументальність. Да. Дівчинку, коли під цей заносять. Під що, під мужика? Ну, ні. Ну, область є така. Область? Волгоградська. Біля Київської області. Яка? Чернігівська. Місто фонтанів. А Вінниця? Да, куди дівку заносять? Під Вінець. Да. Вінець. Усей, блін, жовтим з одним глазом. На... Міньйон. Да. Красава. Ну таке, типа, ну, оце, це моє... Моє особисте. От я, мені там 30 год, комусь 50, ну мені 30, і це мої всі 30-літні, це ми такі, от такі ми всі. Діти якісь, нащадки, 30-літні хто? Ну от це що? Покоління. Покоління, да. І це 5 балів. Перший відривається, і там... Тож, спроба від команди Юри та Іри. Ірися. Ваша хвилина починається прямо зараз. Так, людина заходить на президента. На п'єдестал, на пост. Це перша частина. Поліцейський. Ще говорили в 90-х. Слиш, ти. Пост, пальмент. Да. Пастамент. Єсть. Такі слова. У магазин у тебе був під домом, закрили. Коло. І в конце... Коло тебе. Соколова. Коло... Росте в полі. Коловорот... Що? Росте в полі. Колосок. Один. Колос. Я вирішила.
вирішила? Це питання, ти вирішила особисте. Це... Є такий дом, там, де рішають, тебе в тюрму посадять, тебе... Суд. Да, це друга частина слова. Перша, я... Розсуд, на свій розсуд. Самосуд? Ну, звісно. Отако береш і... Гвоздь. Забиваєш молоток, да, б'єш... Муху можна. Шляп, шльоп. Только... Вдарити. Є зверху, є знизу. Зверху це. На. Да, це перша частина слова, але це... На удар набитий, на жопа. Ні, що, ну, що я діла? Голосом говори. Можеш ти спішити. Ти можеш розказувати. А що, я довго тепер? Ти можеш, 40 хвилин. Тепер час не обмежений. Так, розказуй. Це не взагалі показане. Перше, помниш, я казала? Так. Ти на, окей. На, оце що б'є. Да. Це б'є, на б'є. Але в такому, в нашому розговорчику, це як? Єбаше. Ого! Тут почти так і написано, но ні. На, хорошо, набитий. Я беру листочок і листочок, отако ділаю, змазала, і вони в місті. Сліпліс, налиплись. Чому, бо я там що зділала? Склеїл, намазала. Що? Клей. Оце держи. Наклей. Наклей. Вона мама, а ти? Папа, тато, наклепала. Наклепати. А це один? Наклепати, наклеп. На! І це 4 бали. Наклеп! Ніфіга сі, наклеп. А можеш було кліпати деньги, ні? Ну, наклеп, що таке наклеп? Наклеп – це коли там ти щось неправду кажеш. Це коли, типу, настучало, тобі кажуть. А, це тепер тобі. Ні, наклеп – клевета, це клевета. Та, не до того було. Да, іменно, муха. Наклеп показує. Наклеп. Тож, муха, отак от, на. Друга спроба команди Веня і Куран. І їхня хвилина починається прямо зараз. Погнали. В банку беруть в долг, це як називається? На кредит. А це я його даю, я хто? Кредитор, дебітер. Ні, кредитор. Да. Так, ти... Коломойський хто? Хто? Чоловік. От він, багато денег у нього, багато. Він хто? Мільярдер. Всі зараз пиздять. Меценат. Ні. Мільярдер. Ні, ну він, у нього дохуя денег, дохуя бізнесу. Монополіст. Ні. Дивися, Полякову як звати? Дядя. Оля. Це перві дві букви. Ол. Да, потім... Олігарх. Да. Фух. Уран. А дивися, коли в душу там якийсь в фільмах буває, там, я не знаю, привид, чик. І заліз. Да, і це він в мене що зробив? Внутрішнє... Ви, правильно, перва буква. Оце все моє, це моє що? Внутрішність твоя. Моє оце все. Ноги, руки. Тіло, втілення. Да, фух. Так, все, можна довго. А, да, Давид голос спинився. Можна хіба? Ну, він не почав його пояснювати, тому я думаю, що то ні, це 3 бали. Ну, давай, да, чесно, ти ж не начав його об'ясняти. 3 бали. Ну, я що тривав? Я руки зрусився! Я думала, зараз буде питання. Оля Полякова, отчество. Отчество. Віталій, вийшла на це. Ваша хвилина. Я маньяк, і я за тобою слідкую, тільки по-другому це називається. Ти прислідуєш мене. Прислідування. Оце одно саме, тільки не... Не, а перші три букви різні. Бре. Черезмерно. Мега. Тільки та буква, яка була перед цим. Пмега. От це перша буква. Яка? Перша буква? П. Так. М. От, і там ти що ділиш? Я тебе що ділаю? Прислідую. Ну, тільки перша. Погано прислідую. Переслідую. Концовка ідеальна. Все, Диваля. Следую. Вторая буква другая. Перша ідеальна. Концовка ідеальна. Вторая буква. Що нема? Ти ділиш! Нам не нужен цей приз. Давай. Да, не надо. Смотри, мы можем все. Смотри, мы можем себе це позволить. Дивись. Комп'ютерная наука. Комп'ютерная наука. Информатика. Так, але... Информация. Я могу це показывать, сколько мне не хочется. Значит, смотри. Це слово. Значит, я робот. Робот, так. Да? Тільки по-іншому це як називається? Це наука про роботів, про інформатику, про оце, це в інститутах учиться. Є економічна. А, ти не знаєш? Робот!
Да, робот. Це... Про робота учать в інституті? Дивись, Рубіка. Я не там училась. Рубіка, як називається? Кубік Рубік. Да, перша буква ідеальна. К. Так. Конструкція. Ти виглядаєш... Ні. Конструктор. О, ні. Інфоконструк. Ні. Дивись, дивись. Ви ж дописте? Ти виглядаєш сьогодні просто... Охуєнна. Тут, собственно, так і написано. Але, красиво. От просто перфект. Іде... О, от перша, і... перша буква І. Це друга буква того слова. Ти наче, блядь, не можеш спитати, як мене звати. За що? І з сьомого етажу. Ми зараз дістанемося. Перша буква яка? Згадуй. Ка. Молодець. Друга яка? Ки. Ки. Бер. О! Супер. Не. Ка. Ідеально. І це... Мінус один бал. Було слово переслідування. Ми просто вам дуже сильно допомагаємо, тому що ми хочемо... Це ти з цього бачив, так? Да? Просто коли ми до вас прийшли, ви сказали... Мінус один! Ні, я бачив його. Бачу. І зіграємо в фінальне коло, і ваша хвилина починається прямо зараз. Опа, це повний. Кошмар. Ні, ну собака ця. Сімбернар. Да ні, ну це повний. Ну, багаті люди ходять в них. Угі. Да ні, ну, блядь, туфлі з крокодила, блядь. Сумка. А, лакоста. Да тварину назви! Тварина! Алігатор, собака. Ну і свинка. Пеппа. От пер начало на це. Ну це повний пісец. Ну, звісно, пісец. Коли ти строїш город? Да це я хто? На українській мові нормально скажи. А місто? Що строїш? Місто застройщик, місто строїтель. Місто будівник. А процес? Будівництво. Але це да не сказав. Місто будівництво. Да ні, ну місто... м'якше, в кінці м'якше, як ми любимо з тобою. Будівельні. Ну як ми любимо, як завжди. Місто будування. Місто будування. Можна було просто російською сказати переклади? Да-да. Там... А що ти не сказав слово? Там. Там тільки там, де нас нема. Ну все одно поясни, це красиво. My Game is Fair Play, там було після пік, тому 2 бали всі спробів. Команди Вінні Курок. У нас було далі тамбур, і я сразу сказав там... Тамбур, амплуа, тут би був пасипон. І ще больший пасипон – це пончо. Тому дуже вчасно закінчили. Дуже повезло. А дивись, якщо ти сказав «строїтельстві города, буде місто», так це ж одне те саме, тільки українською. Ну, я сказав на суржик. Ну, так, ні, чого. Поняв, як ми працюємо? Ми можемо, так? Я тобі на англійському, а ти транслейтинг. А можемо так, так? Спробуйте. Давай, без проблем. Тож, ваша фінальна спроба і ваша хвилина. Тихо, я вичитаю, воно довге. І ваша хвилина починається прямо зараз. Погнали. Значить, от я заходжу до тебе в квартиру. Що і куди я попадаю? Попадаю в коридор. Да, оце до Д букви держи. Даже до Корид. Да. Корида. Корідо. Його як звати? Хто? Веня Курн? Ні. Владик. Блять! Веня! А тепер з коридором вместе зліпи. На корид Веня. Корідо Веня. Ну, почти. Корівеня. Только там є одна буква така. Як собачка робить? Корідувеня. Коріду. Коріду. Да. Корідавеня. Корідевеня. Веня, є? Веня там є? Да, все, ти назвав. Все, отлично. Головний убор. Головний убор? Капелюх. Саме елементарно. Капелюх, шляпа, кепка. Хто? Обычно. Шапка. Конечно. Кто-то сексуал. А ні, це, напевно, це коли німці. Да. Що ти сексуал? Ні. Коли фашисти ж палили... Господи. Це було? Це було що? Тут тільки три... Сексуал там є? Ну, якби я додав, якби я нормально читала... А, дивись, своє, диви. Нас же нічого не тримає, тому ми тримаємося. Головне не одривати. Головне не мінус один. Фу, головне, що вже не мінус один. Так. Корідовєння. А от це ж взагалі. Ні, корідвєння. Ні, ти правильно сказав. Вєнь кордо. Там же собачка ще одну букву додавала. А кордвєнь? О, коровня. Ну, нормально ж ти. Все головне, що ми вгадали. То це не має значення. Так, розказуй, давай. Як тебе справи? По-перше, вийдеш. Степана, як звати? Гіга. Перша буква є. А що там ти?
Що німці робили? Німці робили дуже погані справи. Да. Яке таке? Саме знаменіте, крім Сталіна, німецька фамілія таке? Гітлер? Ну, Штірліц, Гімлер? Ні. Ну, таке, це прям... Сталіна? Геббельс? Ну, і нахуй, це, не будемо об цьому. Ми не спішимо, нормально цьому. Ну, окей, перша ге. Я про гію, що перша ге. Так, друга буква – це... Кого вкрали тварі в Херсоні? Женот. Женот. Животної. Генот. Друга буква. Молодець. Гельс. Друга, третя буква. Німцям не забуваємо, я вибачаю? Так, це будь. Коли скажемо слово, ти скажеш, а це ти оце іміла від вас. Ребята, ви ж розумієте, що ми якби вгадаємо? Дивись. Навірно, так. Ну, питань нема. Навірно, вгадаєте. Третя буква. Третя буква. Помним. Давай. Це тільки дві букви вони, так? Що? Нічого. Квіти зараз бабушки продають. Сібулі вилазять. Сібулі вилазять, це тюльпани. Правильно. Третя буква. Гет. Гетеросексуал. Третя буква така, як і четверта. Блядь. Третя буква така, гет. Гет. І коли я рада тебе бачити, я кажу, яку букву? Єбать. А напомню, це яка буква вилазить? Гете. Гете. Полякову, як звати? Гет. То... І це один бал. Що ж це? Що гетто? Віршатка вгадав, гетто вгадав і коридування вгадав. А при чому тут німці? А тепер подивись, будь ласка, чи шапка там написано, чи шашка? Що ти хочеш? Шашка! Що ти хочеш? Один бал. А яке гетто чи коридування? Що ж голови? Ти багіня, ти шикарна, ти молодець. Ну що ж, друзі, офіційна змагальна частина завершилася. Можете один одному подякувати за поєдинок, доки рахункова комісія відправляється на підрахунки. Браво. Я хочу сказати, що вони нас спеціально запросили, щоб виграти. Слава Богу! Вони такі симбіоз, вони ж, розумієш, вони ж не запросили. Вони з першого разу кажуть такі, ми нічого не знаємо, нічого не знаємо, на. Дякуємо вам, що ви прийшли. Що? Слава Богу, вже уходите. Бо я вже почав займатися самобічуванням яким-то. А поняв, що є ще люди. Головне не закапуватися, Все, видихайте, ви розумієте, що це не вас, це в нас. Каже, подивися, Шашка. Шашка. А ти шан не побачила, причому, да? Я б шашку об'яснила ще легше. Тиш, знаєш? А там ж не гетто було. Подожди, шашка, там ж не гетто було, там гітара була. А можна ж було з гітари зі? Да, ну гетто це таке важке слово. Мозг працює по-своєму. Ну що ж, дорогі друзі, інтрига неймовірна. Давайте зробимо барабанний дріб нашими болонішками. І... Перше вони досі переживають. З рахунком. Були моменти просто. Так. Я не вірю, що я це кажу, але з рахунком 17-25 перемагає Вік! Це ж на 6 більше, ніж 19. А було таке? Ні! Це рекорд! І приз отримуєте ви. Клас. Зараз я розкажу, що це за приз. Це фантастичний приз, який ви самі собі ніколи не придбали би. Бо він вам і сьогодні нахуй розігрувалося. Ще за якусь херню, блядь, буду два бороти. Квитки. На що? На потяг Київ-Казятин-1. У четвертому плацкартному вагоні. На місцях 37 і 35. Це верхня боковушка біля туалету. Та верхня полка в останньому купе. На 25 травня о 14.52 на імена Юрія Ткача і Ірини Гатун. У нас настолько не вірили, що просто зарані купили їм білети.
Сейчас подожди, сейчас Дима скаже, пацани, я камери забув включити. Дорогі друзі, це було. А дорогі друзі, ні, спочатку скажи, дорогі друзі, це не сон, це правда. Щоб я просто... Дорогі друзі, це не сон, це правда. Це було шоу Вікторина. Підписуйтесь на інстаграми Юри і Іри. Вони в описі до цього відео. Підписуйтесь на пацанів, вони теж в описі до цього відео. Все буде Україна. Дякуємо, друзі. Скоро побачимось. Те, що ми понімали, це наш канал Україна на чемпіонаті міра в восьмірочку поповнив. Це Анна. Ну, а что ты робишь? Что ты делаешь? Ну, ты что, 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 ты что,